Через століття або два люди не зможуть освоювати космос. Такого висновку дійшли науковці на конференції «Космонавтика 21-го століття». А все через космічне сміття. Його настільки багато, що покинути орбіту Землі стає дедалі важче. Італійські науковці знайшли вихід, як вирішити цю проблему. Докладніше далі в сюжеті. Понад 18 тисяч штучних об'єктів перебувають на орбіті Землі, та лише 7% з них – активні супутники, решта – космічне сміття. Учені застерігають, за найближчі десятки років кількість неробочих супутників збільшиться вдвічі. Зараз на навколоземній орбіті сотні мільйонів уламків старих апаратів. Навіть зіткнення односантиметрової частинки із супутником може розірвати його на шматки. Тому експлуатовані пристрої створюють небезпеку для нових. Величезна кількість космічного сміття – реальна проблема для активних супутників. У космосі вже було кілька вибухів, як випадкових, так і навмисних. Були навіть зіткнення між самими супутниками. Більше зіткнень – більше сміття. Уламки залишаються в космосі або наближаються до земної атмосфери. Це може спричинити глобальну екологічну проблему для людства та змусить забути про освоєння космосу. Так, Міжнародна космічна станція має часто змінювати траєкторію руху, щоб уникнути руйнівного зіткнення зі сміттям. Італійська космічна компанія знайшла безпечний спосіб очистити космос. Ми знайшли цілий ряд нових рішень, як можна забезпечити надійність, економічність та кращу інтеграцію вже задіяних супутників. Європейське космічне агентство та Європейський Союз уже виділили кошти на дослідження та вирішення проблеми космічного сміття. Перед запуском на кожен новий супутник тепер встановлюють спеціальну систему. Вона допомагає притягнути апарат через атмосферу на Землю після його експлуатації або відправляє штучне тіло до супутникового кладовища подалі від орбіти. Видалення старих супутників забезпечить вільний навколоорбітний простір для робочих і нових. Також система може слугувати додатковим двигуном у надзвичайних ситуаціях. Вікторія Черепюк, новини на Першому.